Міні-поліклініка, тематичної пляцовки, дегустація білоруських присмаків. Акція «Могильовський район. Територія здоров'я» пройшла на базі Кадінської школи. Жихари агрогородка змогли пройти медицинський огляд спеціалісту і, наприклад, оцінити ризику раннього розвиття сердечно-сосудистих захворювань. Територія здоров'я у Кадіна складалася з тематичних пляцовок. Супрацовники Міністерства по надзвичайних ситуаціях демонстрували врятувальне обсталювання. Представники Червоного крижа вчили прийомам оказання першої допомоги. Окремо того, гостей свята чекали вистави, конкурси, вікторини. Про здоровий лад життя активно розповідала молодь. Можна було поспробувати свої сили у спорті, пройтися по стежці здоров'я і почастувати молочну і м'ясну продукцію від могильовських витворців. Гостям свята так само презентували туристичні потенціал Могильовського району. А будинок школи на день став міні-поліклінікою. Жихари району отримували консультації ендокринолога, офтальмолога і інших спеціалістів. До їх звернулися більш за сотню чоловік.